Після 24 лютого 2022 року кремлівська влада втратила більшість міжнародних партнерів. Навіть ті, хто ще до повномасштабного вторгнення відвідував Москву на звану вечерю, зараз відмовляються від зв'язків із Путіним. Тому Росія була змушена шукати товаришів, які не підтримали інтервенцію в Україну, але виступають швидше нейтрально, надаючи Путіну надію на дружні стосунки. Серед головних партнерів федеральна пропаганда та Кремль називає Китайську Народну Республіку на чолі із Сі Ціпіном. Однак відносини Пекіна та Москви не настільки райдужні, як показують продюсери ВГТРК. За останні роки в китайському суспільстві дедалі більше поширюється обговорення щодо російської окупації споконвічних китайських земель. Також Китаєм вже давно використовується практика купівлі російських територій, де з'являється можливість створювати свої підприємства та заселяти їх своїми громадянами. Крім іншого, китайці важливі для РФ у туристичних цілях. Саме вони відвідують міста Росії більше, ніж будь-які інші міжнародні групи. Всім привіт! Мене звати Софія Кожевник, ви на Фабриці новин і це 12 хвилин. У цьому випуску ми поговоримо про те, як Китай освоює Російську Федерацію. Ставте лайки, підписуйтесь, а ми починаємо. Китайська Народна Республіка та Радянський Союз мали досить напружені відносини протягом 29 років, а саме з 1960 до 1989 року. Основна причина – політика хрущовської оттепелі та критика сталінського режиму після його смерті. Так звана лібералізація СРСР була критично сприйнятна лідером Китаю Мао Цзедуном. В ході радянсько-китайського конфлікту, який ознаменувався розколом у міжнародному комуністичному Русі, вже з'явилися ознаки китайських амбіцій до московських територій, які стали частиною держави під час існування Російської імперії. У 1991 році СРСР остаточно розпадається і Китай є передовою комуністичною державою в усьому світі. Китайське керівництво починає заново будувати відносини з усіма країнами колишнього Союзу. І з Росією, зокрема, з огляду на сусідство і кількість колишніх територій у складі РФ. Спочатку відносини між РФ та КНР позиціонуються як добросусідські. У 2001 році навіть підписується договір про дружбу та співпрацю. Вже 2005 року відбувається демаркація російсько-китайського кордону. Внаслідок договору по врегулюванню спірних прикордонних питань між двома країнами Китай повертає території із загальною площею 337 квадратних кілометрів. Далі проходить ціла низка товариських заходів – спільні антитерористичні навчання, взаємний туристичний потік, рік Китаю в РФ. І навпаки. Росія стала першою державою, яку з міжнародним візитом відвідав китайський лідер Сі Цзіпінь. У 2009 році з'являється програма співпраці між регіонами Далекого Сходу, Східної Сибірі РФ та Північного Сходу КНР. Так, дедалі більше території Росії переходить під формальне правління Китаю. Економічна перевага КНР в Далекому Сході РФ оцінювалася деякими експертами як символ про несамостійність Росії. Так, для Пекіна економічне співробітництво було вигідніше, ніж для Москви. Політичні та економічні невдачі Росії щодо розвитку Далекого Сходу підірвали її прагнення до стабільного статусу великої держави в Азії та її здатність відігравати цю роль. Якщо ці тенденції збережуться в поточному вигляді, Росія стане молодшим партнером Китаю та постачальником сировини, а не самостійною державою в Азії, оцінював перспективи китайсько-російських відносин американський відомий підприємець Стівен Джебланк. У 2014 році в Росії, поки китайців стає все більше на Далекому Сході, ухвалюється закон 473 ФЗ о територіях опережающего развития. Відповідно до закону, керуюча компанія приймає на праві оренди чи власності будівлі, споруди та ділянки землі, господарями яких є держава чи муніципалітет. Фактично, Китай отримує право володіння над російськими територіями. На такі зміни у законодавстві з обуренням реагували націоналістичні організації. Наприклад, етнополітичне об'єднання «Русские» реагували проти такої ініціативи, але у 2015 році ця група була визнана російським судом як екстремістська. Прогноз і американських експертів можуть здатися оптимістичними, якщо порівнювати з думкою тих самих російських
спікерів. Так, один із засновників російської газети Борис Миронов заявляв, що прийняття таких законів створює передумови для мирного захоплення російських територій на Далекому Сході китайцями, що, на його думку, може мати значні негативні наслідки не в короткостроковій, а довгостроковій перспективі. У 2022 році китайські інвестори вклали понад 13 мільярдів доларів в проєкти, що реалізуються в Далекосхідному федеральному окрузі. Про це повідомляла генеральний консул КНР у Владивостоці Пяо Янфань. Але разом з інвестиціями та впливом прийшли і результати китайської концентрації у Росії. Так, облисіння російських лісів на Далекому Сході і Сибіру пов'язані безпосередньо з перебуванням КНР у РФ. Активна участь китайських підприємців у вирубці дерев викликана поєднанням обставин, потребою сировини для вироблення товарів та поганою екологічною ситуацією на своїй території, у тому числі повною вирубкою доступного лісу. І хоча жителі Іркутської області та Красноярського краю не задоволені такими діями китайських гостей та підписували петиції проти захоплення китайцями Сибірської тайги, кремлівська влада продовжувала ігнорувати потенційну небезпеку. У 2015 році Російська Федерація передала чергову, хоч і невелику ділянку своєї території у власність Китаю. Ділянка 4,7 кілометра перейшла під контроль Російської імперії після поразки китайської династії у Другій опіумній війні. У Китаї жест з боку Путіна сприйняли привітно. На думку місцевих жителів, російський диктатор такими діями намагався загравати з Пекіном. Тому, не відкладаючи у довгу скриньку, трохи забуті, але ще актуальні претензії нагадали про інші території. І ці амбіції не безпідставні. У КНР продовжують продавати карти та шкільні підручники, де територія Далекого Сходу Росії показана як тимчасово залишена Китаєм територія. Ось витяг з китайських підручників. Завдяки Айгунському договору 1858 року царська Росія відрізала понад 600 тисяч кілометрів квадратних китайської території. Завдяки Пекінському договору 1860 року царська Росія відрізала близько 400 тисяч кілометрів квадратних китайської території. Завдяки Ілліському договору 1881 року та наступним п'ятьма угодами за кордонами царської Росія відрізала понад 70 тисяч кілометрів квадратних китайської території. Така позиція китайських видавців, які можуть бути пов'язані з китайською владою, має свій вплив. У тому самому 2015 році китайські користувачі стали наполягати на хай і повільному, але майбутньому поверненні до рідної гавані. Видання BBC приводило реакцію китайців. Спочатку газета China Daily нагадала своїм читачам, що з 1858 по 1915 роки династія Цин віддала царській Росії за нерівноправними договорами близько 1,5 мільйон квадратних кілометрів землі. І такі цитати можна було спостерігати у китайських соцмережах. «Поверніть Владивосток, Благовіщенськ, Татану, Урянгай, територія нинішньої Республіки Тива. Китаю. Чекаю на Владивосток і Сахалін». Деякі користувачі саркастично припускали, що окупація Криму в 2014 році була потрібна Путіну для того, щоб непомітно повертати Пекіну історичні землі. Які відносини Росії та Китаю зараз? Здається, що Путін сподівається, що повномасштабне вторгнення в Україну зустріне Сі Цзіпінь, якщо не схвально, то хоча б привітно, що дозволить створити військовий союз, який матиме можливість протистояти колективному Заходу. Але чи можна сказати, що Китай підтримує Росію? Спочатку Сі Цзіпінь дотримувалися нейтралітету, але закликали поважати територіальну цілісність України. Після бунту Євгена Пригожина та втечі Путіна з Москви з Санкт-Петербурга у Китаї переглянули своє бачення щодо Кремля. Наразі Китай бере участь у міжнародному саміті по Україні та зустрічається з американськими дипломатами. Так, російські лідери досі приїжджають на зустрічі до Пекіну, а китайського главу завжди раді бачити в Москві. Але залежність РФ продовжує зростати від «червоного дракона», який є основним економічним партнером. Як свідчення,
Товарообіг між країнами. Наприклад, за перші два місяці цього року китайський експорт у РФ зріс на 19,8%, досягнувши 15 мільярдів доларів. Імпорти з Росії виріс на 31,3% до 18,65 мільярдів доларів. Іноді заяви китайських дипломатів і лідерів розходяться з картинкою у підтримці Москви. У Пекіні вважають за краще заявляти про добросусідські відносини з РФ, але наголошують, що вести міжнародну політику будуть самі. Хоча Путін любить розказувати, що відносини Росії та Китаю перебувають на вищій точці за всю історію. Вже у квітні цього року Китай вперше проголосував за резолюцію Генеральної асамблеї ООН, яка засуджує агресію РФ проти України. Тож яка політика Китаю щодо Росії? Чи мають намір у Пекіні приспати Путіна, щоб в один потрібний найзручніший момент спробувати повернути історичні території? Мабуть, що на ці запитання опосередковано вже відповіли. Це зробив автор трактату «Мистецтво війни» – китайський стратег Сунь Цзи. Китайська політика – це нескінченний шлях хитрощів. Це були 12 хвилин. Мене звати Софія Кожемник. Ставте лайк, підписуйтесь на Фабрику новин. І ще побачимось.